Патрульні показали перші хвилини після нічного ворожого обстрілу Києва. На відео із нагрудних камер чути вибухи і крики людей. На кадрах жінка кричить від болю. Правоохоронці терміново викликають для неї швидку. Серед уламків патрульним вдалося розшукати двох людей – чоловіка та жінку. Саме вони надали постраждалим першу домедичну допомогу. Давай з тої сторони, шахти. Раз, раз. Акуратно через забор.